Знову привіт! Ми граємо Survival Craft 2. Знову. Третя частина. І ми досі граємо ті самі карти. І вже, як ви пам'ятаєте, то я того разу level up був. Скоро буде ніч. А цього мені не дуже хочеться. Корочки спорчені. Блін. Коротше, лук досі не зламався. І, до речі, набираємо 2-3 лайка, ламаємо 2 кірки. Ну, одну кірку. Ні, я ліпше досі буду жити в своїй халупі. Я десь тут около пшениці живу. А, ось так. Ну, знову. Так, тут саме ще так. Блін, капці будуть в мінус. У мене лише не одна доска. Раз і два. Я ліпше добуду собі ще шкіри. Але я відійду. Ах, блін. Не ж все далеко. Далеко. Ну, нащо я викину? Так, ну не статки. Так.
Дякую, акула. Ой-о! Блин. Костіра. Нарешті. Назрежу ці папки. Але нам треба буде вбити того ведмедя. Якщо хто не знає, то це. То я, коли пройду Survivalcraft 2 стару версію, то почне, то я роблю плейлист. Не відмінюють. Нема желез. А, пастка. А де відмінюють? Ах, треба було нападати. Раніше. Треба буде знайти його. Або ж буду патичкову броню носити. Хоча вона захист більший має. Ну, але тепло вона не приносить. Треба буде зробити стрілу. Та що ж таке лишень цей чувак голодає? Ні, а ні, то човен. Ну блін, а не чому то човен? Не дуже добре буде йти у зимній біом, бо не хочеться хворіти на застуду. Ні, я ліпше не буду йти туди. Блін. Надіюсь, катунувати. Серйозно? Він не виросте.
Щоб заново вирощувати. Якщо котенват не росте. Ну і ми з пшеницею одною, так. Яка сама проблема? Блін. Коротше. Коли я заведу собі коня, я зроблю сідло. І нарешті я буду зможу мандрувати хоча б кудись. Якщо не заспавниться ведмідь, я знову зайду. Ну, трохи далі піду. Або набагато. Ну що ж, ранок. Ведмідь. Та блін, куди це коп'є летить? Надіюсь, що 6. Ну. І 3. Лишень 3. Ну, мені не треба шапочки. Ну, чому ще це ж так не везе? Ну, скажіть. Ну, блін, ну... Вовчариці спавніться. Що вже обнаглює? Всі є. Ні. Видимо, мені треба далі йти. Ну, треба буде піти далі. Ну, що зробити, щоб... Щоб це як-то... Може, забути. І за коло й досі б'ються. Так довго. А то дві акули.
Я не можу сказати інше, як це про як це везіння. Треба зробити. Треба зажарити. Курочку. Зажару курочку. Все. Ну кірки вже нема. А як це крафт, це камінна кірка, я подивлюсь. Лишень. Так. О, блін, ну чому? Я крафтився булежник, може його теж можна крафтити? А, ні, не можна. Тут безполезний гравій. Я може піду, але якщо там буде ведмідь, звісно. Ні, з лука точніше. Це точно. Ого. Я поняв. Старі версії не важливо. Левел. Там важливий є... Це як там називається. Тут важлива точність. Як в StarCraft звичайному. Надіюсь, що тут я найду ведмедя. Ой, тут... Ні, за холодно. Холодно. Кабана знайшов. Але зараз не... Мені нафиг кабана. Мені ведмедя. Хто факел? Факели от є. Ну от, якщо хочеш того, то випадає не то. Ну, бики, он, мені ще зарано вбивати стадо. А хоча наше мені вбивати, якщо... Та, блін. Як так?
Я подивлюся. Котонват виріс. Надію, що буде 18 котонвата. Бо із нього я зможу зробити тканину. Штук. Повезло. Знову. Три тканини. Ну, шість тканин у мене. Ні. Коротше. І светер. В ньому буде тепліше. Ну, точно, хлопок може вирісти. Ну, котонувати. Не росте, але чого? Я тепер готовий битися з ведмедиком. Ні, куди станеться? Так, а, штани, що нормально. Норм. Але от з луком проблеми. Він майже зламався. Мало би бути не холодно. О, не холодно. О, ні, холодно стало. Треба рухатись. Часто. Я голодний. Для мене це погано. Це погано. О, тепло стало. Я, напевно, ялинку зроблю. Ну, таку. Різдвяну. Все. Раз.
Як проти нас, ну, хто підпишився на мене. Ну, якщо ти перший на цьому каналі, підпишися. Доска. Якщо треба ще ось так. А, що не так, то значить з півблоком. Як робить? Де? О, розумки. Ну. А чому не крафтиться? Але чому я не можу крафтити? А, я поняв чого. Вона на Різдво. По траву. До переселення в зимній дім я готовий. Ну, я не буду цього робити. А, точно, хлопок треба подивитися, що виріс. Ну, котон вад. Мені треба шкіру сильно. Не росте, хлопок.
Назар ще день. Хоча ніч вже становиться. О, вирсла пшениця. Нарешті. Надіюсь, що заспався відміть. Все, я встав. Треба лише надіятися, що заспанеться ведмідь. У мене шапка вже трохи. Щоб зламатись недовго шапці. Знаю, що гарбузові насіння ростуть будь-де. Гарбуз. Навіть на спашеній землі. Раз, два, три. Зараз будемо йти. Пересаджувати. Різдва зараз нема, але воно прийде. Блін. Я просрав свій левел. І гарбузи виросли. Почали рости. Не треба було бігти і зірватися з висоти. А тепер проблеми маю.
куди копчики? А ні, вони є. Так, скарбці. А де ж ти? Ось ти шапка. Ці штани шкіряні, штани шкіряні, я так і не знайшов. Тут гниле м'ясо. Не треба цей землі. Вже є верстак добутий. А то я дурний, звісно, буваю. Треба знайти шахту. Або ж мені переселятись. Я би переселятись. Хоча це буде далеко, но ми зможемо знайти ведмедя. Хіба не логічно? Може бути. Там виско носоріг. Це буде проблема. Якщо чесно. А лук зато є. Я думав, що загубили за його. Ну, його самі. Так довго плаваю. Ой, їжака став. Я деколи не розумію, за що все так важко в серверкрафті. Thank you.
Перші дві серії були удачні, а це не дуже. Перша ніч прожита. Прожита, но я умру, походу, із голоду. О, шахта. А ні, просто печера. І то коротка. І знову то саме. Ні, то саме. Мені здається, що там риба. Ой. Та це риба! Риба, нарешті, риба. Фух, встиг. Ой, я з голоду може помиратиму. Все. Нарешті! Знову! Я прям таки вічність цього чекав. Ну це холми. Непідходящий варіант для бійки. Ну... Вмер. О, гроб. Верблюд. Шість нарешті. Блін, ну... Я хочу приручити його, але надіюсь, що того хоча б вовк б'є. Верблюд. Вовки б'ють б'ють верблюда. Бо вовки мені потрібні для шкіл. Або гієн. А якщо це не верблюд, а жирафа? Ну, жирафи м'ясо випадає і купу шкіри. Це теж буде добре.
Ні, не підходить. Печеру. Де тут? У мене є факли. У них лише 4. Зараз я вижу добре. Ого, а нафіга? Що шахта, то шахта. Що мала, то мала. Ні. Пуста печера. Треба буде потрудитися, щоб туди попасти. Ні, не це. О! Хочу літо висловити. Так, ні, фігня. Пантера. О, сульфур.
із нього сирники можна зробити. І ганпаудер. Я доволі не буду довго заморочуватись у шахті. Нарешті залізо. Залізо я маю. Тож... Факел. Ой, як я не зміту. Залізко. Алмази треба добувати на другому рівні. Тому мені не треба заморочуватися зараз. Нічого нема. Я звідти прийшов. Може сульфур? Ой, ясно, що стару дам. Нема.
серія завалялась. Ну, це того стояло. Ну що ж. Я встав. Все. Я тут. Все, беремо мачету. Лук. Лук треба ремонтувати. Або ж доведеться шукати якусь їду, яка ходить, або літає. А літаючи їду легко. Але от, а, блін, гляну повсюди. Нафіг мені йти по Коттонвад. Мені зараз треба 9 таких. Ні. Ну, не. Ось. Раз. Так. Палка. Палка. Ось так. І ще один лук. Ах, блін. Ось так. Топорик. Ну і все. Ага. Ага, ага. Ну, я вже метаюсь по стрілянні теж. Можете не дивуватися. Якщо хтось додивився відео до кінця, додивиться його до кінця. До того я зайду. Ну, якщо це канал, то я зайду на його канал. Пролайкаю всі відео. І попробуйте збрехати, бо є таких багато, що брешуть і не додивляються відео. Так, а, блін, забув. А, нагадався. Мені треба нічого робити. Мені ж є так. Офігеть. А нафіга тебе? Не поняв. Ні, і так ці маленькі акули сильні. Ну, ще велика така. Ну ні, ну це вже, ну я вже не буду так. Таку помилку робити. Ох, блін. Промазав. О, могили. В них можуть бути реси.
Ні, нема. Ні, нема знову. Печера. Довга. Мені треба буде скрафти топорик. Можна піти сюди. О, навіть не треба було. Просто вугіль собі стояв тут. Переплавимо залізо. Just так. Ця серія була найліпшою. Бо це третя серія перед останньою серією. Я її чекав довго, але цього не це сталося. Нарешті. Але все одно мені треба палку. Тепер нарешті я зможу зробити прути, мушкет і так далі. Ну я спочатку зроблю арбалет, бо з нього точніше стріляється. Так, а як робиться арбалет? Ні.